Всі ключові газети, видання, засоби масової інформації світу написали про корупцію президента України. В той час, коли українці останні копійки віддають на воєнний податок, в тому числі пенсіонери, в той час, коли країни, друзі України, своїх бюджетів, податки своїх народів направляють сьогодні на те, щоб допомогти Україні в обороні своєї території у війні з Російською Федерацією, в цей час президент України разом з своїми подільниками Гладковським, прізвище справжнє Свинарчук, його дітьми відмивав гроші з оборонного бюджету країни. І в світі, і в Україні цей скандал назвали «Свіногейт» по прізвищу якраз одного з бізнес-партнерів Петра Порошенка, який це робив. Президент-злочинець, президент відмивав гроші армії, це сьогодні вже є очевидним, і тому я вимагаю від Порошенка зняти свою кандидатуру з виборів і йти знімати імунітет з себе і відповідати перед законом. Якщо зараз цього не буде зроблено, то новий президент притягне до кримінальної відповідальності і Порошенка за корупцію на грошах армії, і його корупційне оточення, Свинарчуків і їхніх дітей, їхніх друзів, їхніх подільників. За це будуть відповідати однозначно.